Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, або цікаві з важливими, як хочете називайте. Сьогодні у нас дуже крутий гість, людина, яка приходить умовно раз на півтора-два місяці, я ж кажу, такий собі гість-маркер, людина, яка дуже добре знає, що відбувається у нас на фронті, хоч він і не військовий, але, чесно кажучи, мені здається, що іноді він набагато краще розуміє армію, війну і все, що там відбувається, ніж навіть багато військових. Чому? Бо Павло цим займається з 2014 року. Мало того, він цим займається, по суті, я не знаю, от його можна назвати таким, знаєте, справжнім логістом. А я нагадую, що війни виграють саме в першу чергу логістика хороша, особливо вже такі війни, як у нас. Ви правильно зрозуміли, на сьогодні в гостях голова фонду «Реактивна пошта», один з найвідоміших, він, правда, волонтером це вже просить не називати, окей, не волонтер, я вже не знаю, як називати, функціонер логістичного напрямку Збройних сил України Павло Нарожний. А як я придумав? Функціонер логістичного напрямку. Так, да, це вже звучить якось по-брежнівськи, я не знаю. І знаєш, треба таку візитівку з золотим тисненням, да? Так, да, і так з двома руками подавати. Ну, раптом ти захочеш в Міноборони піти попрацювати? Не хочу. Чому? Ну, от я себе навіть близько в всяких державних оцих установах, я себе, ну, не уявляю. А кликали? Тільки чесно за ці роки? Чесно? В Міноборони – ні. Ну, навіть і близько не кликали. Серйозно? От, ну, по-перше, я з ними не перетинаюся ніяк. Це раз. По-друге, я ж перетинаюся виключно з бойовими підрозділами. Да, ми там спілкуємося, там є у нас там які, ну, там, ну, не зіткнення, да, точки там стику, але сказати, що мене кудись там гукали, щось там і близько такого не було. Ну, я не буду матюкатися, щоб не плакати, я матюкався, називається, за той самий варіант. Я дуже здивований, чесно. Я чомусь думав, що тебе запрошували просто, ну, через зрозумілі причини ти не хочеш, але от-от воно як. Ну, якщо нас буде дивитися хтось з Міноборони, ви би подумали, друзі, хоч запропонуйте людині зарплату в 20 тисяч, він зразу і піде. Не мій випадок. Тут навіть питання не в зарплаті, питання в тому, що, ну, всі благодійні організації, ми затикаємо дири. Ну, да. Тобто ми не робимо якусь там системну роботу. Там. Да, ладно. Ти не робиш системну роботу? Хорошо, ну, наша системна робота, вона все одно, це системне затикання дир, можна його так назвати. Да? Сказати, що я піду завтра в Міноборони, буду там організовувати якісь тендери, не дай Боже, там якісь там шукати закупки. Наша сила в тому, що ми дуже гнучкі. Ну, от да. Ми бачимо проблему, ми цю проблему вирішуємо так, як ми вважаємо за потрібне. А якщо я прийду в Міноборони, я там скажу, мені треба там купити ось це. Типу, ну, це треба, отут такий тендер, отут так, сяк, і, ну, і пішло-поїхало. Я навіть близько нічого не хочу робити такого. Добре, добре. Ну, це так, до теми, а тепер, да, до наших основних розмов. Бо, повторюся, завжди дуже цікаво послухати, що пан Павло може сказати з приводу ситуації на фронті, бо, повірте, він вам скаже відсотків 4. Я так скажу. Окей, 4,5 від того, що він дійсно знає і думає, але навіть цих 4,5% вистачає для розуміння, на мій погляд, реальної картини. Отже, скажімо так, чи можна говорити про те, що хоча б десь, хоча б в осяжній перспективі проглядається хоч якась стабілізація ситуації після тієї відвертої кошмарної жопи, в якій ми були лютий, березень, квітень і, напевно, першу половину травня? Ну, я тобі скажу так. От наразі, як у нас люблять казати в наших органах, да, у нас ситуація важка, але контрольована. І це, да, така фразеологізм такий склавшийся, да, типу. Ну, от беремо такий приклад, та сама Харківщина, да. Ситуацію там застабілізували. Да, там не можна сказати, що там вона надійна, що там все забетоновано, все красиво. Але фронт стоїть. Закинули там ресурсами, закидали Донеччину. На Донеччині у ворога просування є, але воно відносно невелике і воно, саме головне, не стратегічне. Ну, тобто вони там не прорвались, там не пройшли далі. На півдні України там на Роботине, да, у них теж там є якесь мікроскопічне просування. Але для того, щоб сказати, що у нас є, щоб у нас ситуація дійсно стабілізувалася, щоб вона була викристалізувалася, щоб ми розуміли наші перспективи, нам треба вирішити декілька таких великих стратегічних проблем. І ця стратегічна проблема номер один – це мобілізація. Вона йде. І да. Досить активно йде. Вона досить активно йде. Для мене це насправді такий величезний сюрприз, бо я, чесно говоря, був налаштований дуже песимістично після зими
всієї зими, коли жували в Раді цей нещасний закон, коли там всі популісти всіх мастей писали туди всі ці правки, що там цих не призивати, тих не призивати, нікого не призивати, і ніхто взагалі, в принципі, в армії служити не повинен. Якось цей закон протолкнули, якось зрушили це питання з мертвої точки. Але ми повинні розуміти, що ці люди, яких зараз призивають, вони якийсь вплив на фронті зможуть зробити, ну, в кращому випадку, в вересні. Ну, да, там хтось може там і має військовий досвід, може прямо з воєнкомата поїхати прямо на фронт. Ну, це одиниці по-хорошому таких людей. Більшість людей все одно будуть там проходити навчання на в навчальних центрах, військовій частині, там фахове навчання якесь отримувати, бо не всі ж йдуть в піхоту, не дивлячись на стереотип, який у нас, так сказати, висить в нашому повітрі. Тому все літо ми будемо в такому підвішеному стані. В полупідвішеному. Да? Тобто, да, нам йде зброя, да, ми там наносимо доволі потужні, доволі серйозні удари. Але сказати, що у нас ситуація стабільна, ну, далека, скажімо так, від стабільної ситуації. Окей, а з твоєї точки, ну, ясна справа, що ти не ГУР, не Генштаб там, і так далі, і я теж тим більше не ГУР, не Генштаб, але окей. Дуже цікава твоя оцінка. Костянтин Машовець дуже добре про це написав, в тому сенсі, що всі очікували, в принципі, що Русня десь в середині квітня стане на оперативну паузу, підготується. І от цей двіж, який, наприклад, почався на Харківщині 10 травня, він реально, це не я кажу, це Головком Сирський написав, мав розпочатися реально в числах 20-х травня, і з червня там вже мало якийсь двіж на Донеччині піти. Але вони вирішили не зупинятися, якщо ми пам'ятаємо. Вони перли на Харківщині раніше почали. Я так розумію, тому що вони зрозуміли, що зброя і буде зброя, що починається мобілізація, і тому треба оце вікно можливостей використовувати по максимуму. Питання головне, яке мені здається, теж немало дуже важливе. Наскільки їх ще вистачить? От в таких, от в такому банзай стилі, в якому вони насправді діють зараз? Дуже недовго. Дуже недовго. Є такий Віктор Ківлюк, він там написав статтю. Він про... до мене ніяк на ефір не може дійти, Віктор Ківлюк. Не може дійти, як да. Ну, він такі загальновідомі речі дуже гарно скомпонував і розповів. Ну, от один з таких ярких моментів, це там, скільки дають за тушку російського солдата в різних регіонах. І там різний прайс в різних регіонах. Так. Там від 50 тисяч гривень до 1,5 мільйона, о, гривень, рублей. Рублей, так. Від 50 тисяч рублей до 1,5 мільйона рублей в Ленінградському регіоні. І вони вкидають ресурси, вони прекрасно розуміють, що, ну, Путіну не можна зупинитися. Не можна. Він, якщо він зупиниться, це його будуть вважати як його слабкість, будуть вважати як його програш, і це для нього може стати початком кінця, не кінцем, а початком кінця. Тому він буде вкидувати ресурси, скільки зможе. І єдине, що його може зупинити, ну, це тільки Збройні Сили України. Як це не звучить пафосно і збита ця фраза, да? Єдине, хто може його зупинити, це тільки армія. А що наша армія може зробити? Наша армія може, ну, ми не будемо однозначно окупувати Росію. Ми не будемо заходити на російську територію там. Да, ми можемо наносити удари, ми можемо там збивати літаки, там ракети, дрони і все, що завгодно, але наш піхотинець не піде в Росію. Це однозначно. І єдине, що ми можемо зробити таке ураження ворогу нанести, щоб для нього ці втрати були, ну, на якийсь момент стали, ну, неприємлими, щоб вони не могли нести далі такі втрати. Що для цього треба стати? Де цей приділ? Ну, мені важко сказати. Я просто розумію, що я з тобою погоджуюсь з кожним звуком. Я просто маю на увазі все одно. Для продовження такого роду наступу треба мати підготовлену живу силу. Ясна справа, що вони мобілізують людей і так далі. Ясна справа, ти дуже правильно сказав з приводу грошей, звідки вони їх беруть. Це по великому рахунку ми маємо розуміти, що ми зараз маємо справу з величезною контрактною армією. Це не мобілізаційна, я про Росію. Тобто вони не мобілізують людей, вони їх купують. Але є, ну, я не буду казати, де там, я багато бачив оцінок, що насправді все одно навіть такі ресурси, які зараз, які можна купити за гроші, все одно це ті люди, які за гроші згодні піти, я би так сказав. І питання в тому, що їх стає все одно все менше. Те, як зараз уже скільки, 8 місяців поспіль вони пруть, як вони використовують свою живу силу, ну, це вже не мої оцінки там, чи це оцінки американців, британців і так далі. У них зараз рівень втрат вищий, ніж на початку війни, ніж в умовному лютому 22-го, коли оці от колони ходили. Тобто,
ну, все одно ж їм треба цих людей знайти і так далі. Тобто, настане ж момент якогось виснаження. Ми ж бачимо вже, що вони все одно не можуть підтримувати такий темп, як 2 місяці тому на 5 напрямках. Вони вже зжимаються до 2. На харківський напрямок вони змушені перекидати звідти. Тобто, ну, все одно ж не безмежні у них сили. Ну, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Да, ну, цей людський ресурс давить в країні там з 90-100 мільйонами населення, він все одно коли закінчиться. Крім того, ну вони теж, хоч вони там з примитими мазками, але у них також є телеграм, у них є там всякі там смартфони, вони дивляться новини, вони це бачать, їм привозять гарби в їхні села там і міста. Да, воно колись закінчиться. Крім того, крім людей, їм все одно потрібна техніка. От. А техніка у них закінчується. Ну не можна сказати, що вона вже закінчилася. Вони вже бачать кінець цього складу. Вони бачать проблеми з танками, вони бачать проблеми з артилерійськими установками, вони виймають уже не САУ, вони виймають виключно буксируємо артилерію. Ну, тобто, я думаю, що осінь це буде стабілізація ситуації. Ми закінчимо, нарешті закінчимо цю нашу мобілізацію, про яку дуже довго говорили. Да, ми отримаємо ту критично важливу зброю, яку ми в рамках цих пакетів на 60 мільярдів доларів. І тоді ситуація, ну, буде трішечки інша. І тоді ми можемо казати, що Україна отримає ініціативу на полі бою. Знову? Знову, так. Да. Але... Це не означає наступ, це не означає те, що ми там 1 вересня пішли наступати на Росію. Ініціатива, ну це трішечки інше. Ну це вони зупиняться, умовно кажучи. Да. А мені, до речі, здається, що коли російська армія зупиняється, це для неї дуже гібельна ситуація, насправді, як показує історія всіх воїн. Вони, ок, коли вони пруть вперед, у них тоді є якесь моральне відчуття, там, типу переваги, тільки вони зупиняються, всі ті мінуси, які в російській армії, починають отак вилазити нагору, а ще їх холодний час доби. І так далі, тому подібне. Коротше, вересень-жовтень, треба дожити. Правильно розумію твої слова? Ну, нам інших варіантів немає. Як це літо, нам треба триматися. І це, ну, про всіх іде мова. І про відключення електроенергії, це буде дуже важко, це все літо, а ще у весені ще важче буде і взимку. І в армії, і мобілізованих, які будуть навчатися, які будуть освоювати для себе невідомі для них військові професії, да, нам треба триматися. Добре, давай тоді перейдемо до теми більш конкретної. Ну, це стратегія, а тут ми до оперативної кстати, рівня перейдемо. Звичайно, дуже цікаво, враховуючи, що, знову ж таки, пан Павло, це людина, яка... Це блискучий, повірте мені, індикатор того, що відбувається в плані поставок на фронт, тому що він працює з артилерійськими бригадами. І тому, відповідно, от всі ті коливання поставок, Павло відслідковує прямо в реал-таймі. Ми, звісно, не про все будемо говорити, але загальні речі, я думаю, він дуже добре зможе оцінити. Так от, отже, пакет був прийнятий, коли там, якого там, квітня, 23-го чи щось таке, квітня, да? Реально поставки почалися десь, я так, ну, майже одразу почалися. Моментально. Що відбувається от зараз з поставками? Чи відчувається це на фронті? Ну, я не кажу там, що саме. Ну, коротше, все, що про це можна розповісти і що ти бачиш по своїх дуже подопічних. Сильно відчувається. Але, ну, першу хвилю, яку побачили, це снаряди. Їх стало набагато більше, ну, там, в порівнянні навіть місяць тому їх стало набагато більше. На всіх ділянках фронту це касається всіх абсолютно видів зброї і так далі. Друга проблема, яка стояла на фронті, яка була, ну, яка не дуже помітна, але це величезна кількість запчастин для техніки. Ага, от так. Чому? Тому що коли не було того підписаного пакета допомоги, у нас не було ніяких запчастин американських, а у нас американська техніки, ну, просто завались. Це і Ошкоші, і гаубиці, і все, що завгодно. І це все ліпилося, там із 3-1 збиралося, там і так далі. Ну, тобто це, ну, класична була ця історія, заставить щось працювати. Зараз ситуація, ну, не можу сказати, що повністю змінилася, але починає змінюватися на краще. От. Нова зброя, давай так назвемо, да, яку ми раніше не бачили. Це далекі... Атакам це на 300 кілометрів. Атакам це на 300 кілометрів. Да. Тобто вони також дуже серйозний вплив вже мають. Так. Не дивлячись на ту відносно невеличку кількість ударів, яку було зроблено. Чому? Тому що росіяни будуть перекидувати літаки з аеродромів, які знаходяться на відстані до 300 кілометрів, на відстань там за 400, за 500. Нептуни. Оце важливо, да. Да, які нарешті дуже довго чекали ці далекобійні Нептуни. Це такий був, як сказати, така тема була дуже важка у всіх там теж, коли ж Нептун, вже стільки там іде розмову. А зараз ми вже знаємо, що і б'ють дуже далеко. Ну, тобто, от до переправи, щоб дістати, ну, це вже там за 300 кілометрів, 300 плюс.
ну, як я карту там не крутив, ну там 280 кілометрів, там ну ніяк не під'їдеш ти цим береговим комплексом, щоб ударити на по переправі, по тій був нанесений удар. Тобто це означає, що вже цей комплекс вже за 300 кілометрів. І це означає перспективу і 500, і 600, може навіть і більше. Ну, які реальні там показники, хто його знає. Коли будуть наносені удари глибоко в території, на глиб території Росії, тоді побачимо. Ну, там російські пабліки сьогодні пишуть, що там по Білгородській області Нептун ударив. Ну, будемо сподіватися, що поставили на потоки, і будемо бачити величезну кількість цих нових ракет. Такі удари, вони дуже важливі. Чому так? Тому що на ворог постійно адаптується до нашої зброї, і на той відстані, на якій можуть працювати там Хаймарси, скажімо, там тим самим GMLRS-ом, там уже немає якихось величезних складів, немає там командних там центрів і так далі. Тобто вони прекрасно знають нашу глибину дії і все це діло приховують, переналаштовують і так далі. Тому перша хвиля, яку ми отримали, продовжуємо отримувати, вона вже дала величезний вплив на ситуацію на фронті. Ну, це, звичайно, дуже добре і дуже ок. Задам тупе питання, але, ну, тобто, я там відповідь розумію, але важливо це проговорити ще раз. Чому настільки важливим для нас, з твоєї точки зору, був дозвіл, ну, в першу чергу, американців і німців, до речі, теж важливий, до речі, звичайно, бо у нас теж дофігає трошки їх техніки, дозвіл бити хоча б по прикордонним територіям так званої Старої Росії, назвемо це так. Тобто, умовно, Білгородська, Курська, там, от, Брянська область. Трішечки, якщо відійти від теми артилерії і зброї, да, то Путін визнає, що Крим – це не Росія. Тому що коли він каже, що коли почали бити по Білгородській області, це такий візг був сумасшедший, що там от тут ескалація, там трампорам. Так з їх точки зору Крим це ж Росія. Ну, типа, да, уже 10 год. А що, коли були по Росії, візга не було, ніякої ескалації не було, нічого, то типа все окей. Ну, добре. Так от, продовжуючи, чому так важливо бити по глиб території, тому що вони прекрасно знали. Ну, хорошо, вони на це розраховували, що ми не будемо використовувати далекобійну зброю. Угу. Вони там колонами пересувалися по своїй території, вони величезні скупчення робили на відстані 90 кілометрів, бо ну, куди там, типу, а-ля GMLRS не дістане, атакамсам вже не наважиться робити. Аеродроми, які в зоні дії атакамсів знаходились. Тепер, вочевидь, ну, це стане для них величезною проблемою. Ну, тобто вони не зможуть, грубо кажучи, взагалі концентрувати в умовних там хоча б 20-30-40 кілометрів ніяких серйозних угрупувань біля наших кордонів, бо туди зразу прилетить не те, що там Хаймарс. Зачем Хаймарс? Туди просто артилерійський снаряд прилетить і все. Ну, от у нас, хоч є такий стереотип, да, що ми використовуємо виключно західну артилерію, але у нас є і наша Богдан українські. Власне. Да, у нас є і радянська артилерія з дальністю 20 плюс кілометрів. Ну, вона, да, і не багато, але вона є, і вона працює. І дістати вона туди може. Але все ж таки важливо, це далекобійна система там з дальністю 40+. Хорошо, задам таке питання. Понятно, що це ніякої точної відповіді тут бути не може. От я таке чув, не буду казати від деяких підрозділів, артилерійських якраз в тому числі, що вони стільки ракет для хаймерсів не бачили навіть от найбільш жирні моменти, коли там їх підвозили під наш цей так званий контрнаступ. Чи ти можеш підтвердити такі слова? Ніякі кількості, нічого? Не можу. Ні про які кількості я розмовляти не буду. Що много, коротше, много. Ну, можна не жаліти, коротше. Добре, ми можемо подивитися на ситуацію трішечки по-іншому. У нас в травень місяць був рекордний місяць по знищенню артилерійських систем ворога. Артилерійські системи ворога переважно знищуються саме снарядами «Хаймерс», ну, тобто на великій відстані. І це підтвердження, ну, твоїх слів. Це не мої, ну, окей, хай будуть мої слова. Ну, слова, які ти відтранслював. Добре, я не буду навіть казати, що це, де це, на якому напрямку, тому не шукайте ніяких підтверджень, нічого. Може, я просто... Ну, я здогадую, звідки ця інформація, да. От, ну, дійсно, почалась контрбатарейна боротьба, і вона почалась в таких широкомасштабних, в величезних масштабах. Тобто знищується ворога все, що може стріляти. Це означає те, що снарядів для «Хаймерса» не шкодують. До речі, хотів тебе спитати таке вузьке питання, але воно дуже важливе, адже треба віддати належне нашому облюдочному ворогу. Вони дуже швидко вчаться, і вони досить швидко навчилися боротися з ескалібурами, де з власне GMLRS снарядами чим? Ребом відводити. Да.
Що зараз з цим? Є якісь у нас подвіжки? З Ескалібуром проблеми є, це однозначно, це там, ну, якихось точних цифр у мене немає, але РЕБ їхній працює. Ну, проблема Ескалібура заключається в тому, що в ньому одна навігаційна система, GPS, все. Ну, тобто, нема GPS-сигнала, він буде летить куди попало, скажімо так. З GMRLS-ом ситуація геть інша. GMRLS, да, він може на нього впливати, але незначно. Ну, тобто, да, він там якусь частину його траєкторії збить може, але це буде недостатньо для того, щоб там, ну, він не влучив. Чому? Тому що у GMRLS в нього квазібалістична траєкторія, він піднімається вгору, да, летить, да, і падає майже вертикально вниз. Із-за того, що він падає вертикально вниз, ну, в момент падіння, ну, окей, ти йому заглушив GPS-сигнал. В ньому продовжує працювати інераційна система, все в нього окей, він падає на ціль. Да, там, ну, може бути якесь відхилення, але він несе 30 кг вибухівки, повітряний підрив, всі бачили ці фотографії дуршлага, коли він там, да, пробиває все, що тільки можна, так що удачі, як то кажуть. Ну, це, до речі, на жаль, і та ж сама історія з балістичними ракетами в наш бік, бо я так не відкрив великий секрет, що насправді у нас теж досить непогано працює РЕБ, і, наприклад, є певні типи ракети, які, м'яко кажучи, у Русні вже не працюють так, як працювали раніше. Але от з довбаними іскандерами, ну, що ти можеш зробити? Коли летить півтонна хіна, ну, окей, ти відвів від ТЕЦ, ну, нічого, вона тобі бахне там в 100 метрах. Да. ТЕЦ вона не зачіпне, чи там якийсь командний пункт, але ти куди воно попаде, мало не покажеться, звісно. 500 кілограм вибухівки, да, це буде величезний вибух, це знести будівлю, там, знищити там бетонований командний центр легко. На жаль. Ну, з іншого боку, коли вони цим по аеродромах, удачі. Ну, бийте далі, друзі, ні вопрос. Ну, тим більше до більшої половини наших аеродромів, поки що Іскандер не добиває, бо вони, я так розумію, до речі, зараз працюють над тим, щоб збільшити його дальність, до речі. Думаю, так. Да. Ну, цікаво, скільки вони можуть ще пару сотень кілометрів додати. Ну, це серйозно, це суттєво. Ну, мені важко давати оцінки, скільки вони можуть додати. Ну, головний момент, що тоді і пускова, і сама ракета стає більше. Ну, це ж і помітнішою. І набагато більш помітнішою, менше проходімою. Ну, тобто вона ж там не може проїхати по де тільки можна. Ну, у всіх є своє обмеження. Добре, і щодо, скажімо так, арти і так далі, от ти казав з приводу снарядів. От постійне питання. Що ти чув про наявність українських снарядів? Тобто от про те, про що постійно говорить Укроборонпром, що ми збільшуємо виробництво. Це відчувається якось? Чи те, що почало надходити, це просто тому, що відкрилися американські шлюзи? Без будь-яких цифр. Ну, ти розумієш, просто тенденція. Тенденція така, що більшість снарядів імпортні. Подавляюча більшість. Ну, і мені важко давати там якісь там 90-50% давати якусь оцінку, але все, що я бачу, це імпортні снаряди. Зустрічаються наші українські снаряди, але, ну, в яких кількостях сказати важко. Ну, звісно, я ж не можу все порахувати. Да, є. Ну, найбільш помітна кількість – це міномети, мінометні міни. Да. Там мова йде про десятки тисяч, вони йдуть потоком. Снаряди для нарізних систем, ну, ствольних, да, систем там теж бувають, але, ну, мені знов-таки важко давати будь-які оцінки. Але міномети, слава Богу, вже вроді пішли. Так, да, міномети доволі помітні кількості, так. Да. Це дуже важливо для піхотної справи. Ти що, це не це міномет, це каска. Да. Міномет, це, ну, для підтримки піхоти, це дуже гарний інструмент. Мінометник, грамотний мінометник, він як рукою може ту міну покласти, куди треба. Ну, головне, щоб ланцет не прилетів. Звісно, вже. Ну, ланцет, тут ще питання таке, що чи буде ланцет летіти по міномету, такий дуже важливий момент. Ну, більш ймовірно, що прилетить щось простіше, скажімо так, це там якийсь там скид там такого плана. Тому що він, на жаль, в зоні дії того самого Мавіка знаходиться. Ну, в той самий час мінометники, всі мінометники працюють і працюють дуже багато. Ну, от слухай, мені дуже цікава твоя точка зору, скажімо так, от з приводу, ти правильно сказав, щодо мобілізації, там кількість людей в армії, все решта. Щось помінялося за останні 2-3 місяці, чи, в принципі, воно, хоч ти сказав, що воно тільки в вересні дасть великий ефект, але я маю на увазі хоч щось, в плані, от там же Сирський зараз провів широку кампанію якихось ротацій, перетрусок, усушок, там, перекидань і так далі. Ну, от по твоїх, наприклад, подопічних, що ти бачиш? Дуже сильно помінялося, насправді, ну, так, один з таких яскравих моментів – Сирський скоротив генеральний штаб на 60%. Ну, це ж все одно не значить, що це люди пішли в піхотні бригади. Вони правильно пішли не в піхотні бригади, вони пішли в лінійні бригади, вони пішли там в сухопутні війська і так далі. Ну, тобто, ну, це не означає, що це вони пішли в піхоту дійсно.
в дуже багатьох підрозділах йде скорочення. Це те, що я особисто бачу. Скорочення? Скорочення, да. Скорочення штату. Ну, це мається на увазі такі всякі штабні, можна так умовно назвати, тилові всякі позиції, ріжуть доволі активно. Йдуть деякі перетрубації, але я не можу про них говорити в ефірі, переформатовуються деякі бригади, доволі серйозно переформатовуються. Чи зміниться не краще? Ну, мені важко давати якісь оцінки. Ну, тобто, це ми можемо побачити, ну, я просто не бачу всієї задумки в цьому русі, скажімо так. Коли він якось викристалізується, коли він дасть якийсь результат, ну, тоді можна буде давати оцінки. Ну, цим всім займаються доволі високопоставлені офіцери. Ну, значить, у командування є якась задумка з цього приводу. Ну, а хоча б загальний напрямок, з твоєї точки зору, в чому полягає? Тобто, збільшити кількість просто польових військ? Чи що? Тобто, з іншого боку, вон там Сирський на днях зустрічався з керівниками, ну, не всіма, але багатьма керівниками ефективних наших там БПАків і так далі. Mm-hmm. І він там зробив, це вчора ж буквально було, вчора, так? Вчора, да. Він зробив заяву, що я там хочу там високотехнологічну армію, там пу-пу-пу. Ну, тобто, і, ну, що відбувається? От, ну, в принципі, загальні задум з твоєї точки зору, які? Ну, загальний задум зараз – це залучити всі ресурси, можливі, для стримування ворога. Отак я його можу цей задум сформулювати в одній фразі. І от те, що робиться там з тими самими дронами, ну, то, що він там зустрічався з тими трьома офіцерами, що вони там, ну, щоб вони рухали вперед, ну, там, як і у Федорів там був, да, міністр цей. І вони там от будуть щось робити, які зміни. Ну, якщо саме до тої зустрічі, да, ну, у нас уже ж є там ці війська безпілотних, як вони там називаються, безпілотних сил, да? Ну, да, да. Да, вони вже є, там є командуючі, там вони щось там починають робити, щось змінювати. Але загальний рух, ну, як я його бачу, це саме такий, це зібрати всі ресурси і ці ресурси відправити на то, щоб зупиняти ворога. Ну, просто, знаєш, я не можу про це не сказати, бо ти сам, може, проговорився про це, що от є така, знаєш, вже в повітрі у нас літає така думка, що всіх на фронт, ну, і там всі, типа, що, значить, зараз у нас всі в сухопутку, там всі в сухопутку, всі піхотні частини, хто б ти не був, який ти спеціаліст туди. І я просто не кажу про армію, але, ну, багато людей досить негативно сприймає цей процес і вважає, що, типу, всіх штурмовики, типа, ти йди, давай, на фронт, все, давай, автомати в шаніц. Ну, це негативний момент. Тут я з тобою абсолютно згоден. Тобто, не можна взяти і там, ну, хорошо, той ж самий Сирський, є конкретна заборона відправляти, ну, тих самих артилеристів, наприклад, переводити в піхоту. Були ж такі моменти? Були. О, да. А за льотчиками були? Да. Ладно, мовчу. Да. Про що це нам свідчить? Це свідчить, ну, про саме повільний процес мобілізації. Дефіцит кадрів жахливий. Так, да, про дефіцит кадрів. Ну, тут, ну, ніякого секрету нема, коли Содоль у нас в Верховній Раді каже, да, що у нас в підрозділах, там, де повинно бути 10 людей, там 3 людини. Це ми, як ми можемо перекрити? Ну, так, да, там можна якісь внутрішнє переформатування робити. Але глобальна проблема можна закрити тільки мобілізацією. Зрозумів. Раз уже ми так трошки по політичних темах пішли, ну, не політичних, навколо політичних темах, не можу не спитати про Мар'яну Безуглу, нашу любимую з тобою. Ні, ну, я, вибач, друже, я розумію, і пропускаємо все те, що ти і я могли б тут сказати, але я чому взагалі про цю персону згадую? Тому що, ну, скажімо так, ми прекрасно пам'ятаємо, як ця жіночка відкрила свій рот на попереднього головкома, і чим це закінчилося. Буквально нещодавно вона не з меншою, скажімо так, кількістю коричневої субстанції почала атакувати і нового головкома. От мені самому цікаво. І причому не тільки його, а фактично всіх офіцерів, яких він же і поставив, там, і Баргілевича, і все крив, всі плохі, Содоль згаданий тобою, та взагалі м'ясник, і тварь, там, кого вона там, ну, в общем, всіх. По всім пройшлась, так. What's going on? Тобто, і ти ж чув ці чутки, да? Я думаю, ти чув. І серед військових ці чутки, що нібито вже поговорюють, що головкома Сирського теж хочуть вже відправити кудись там. Це після кота Сирського, після півтора років, то, що всі телеграм-помийки його там облизували. І це не до Сирського питання, це до цих уродів питання. What's going on? Що відбувається?
Ну, казати, що там медовий місяць скінчився і зараз будуть міняти Сільського, ну, я так не скажу, я не знаю, що там відбувається високих тих самих. Але про Безуглу, яка в определенний момент починає транслірувати, а транслірована явно не свої думки, це виглядає дуже підозріло. Коли там, ну, мені більше за все мене покоробило, це фотографія, коли там Сирський сидить з Содолем, і там Сирський з Содолем над картою. І що тут такого? Що тут такого? А де генерал має стоять? Вибачте. Як ти запхаєш карту А0, як ти її запхаєш, я вибачаюсь, в планшет. Да. Ну, вони просто, вона не бачила, що таке карта військова. Вона не бачила, що, ну, як у цей телевізор, я вибачаюсь, розміром, так, ну, така карта військова. І саме головне... Це вже плазма, друже, це не телевізор. Ну, плазма, їх тут чотири штуки, насправді. Цих телевізора – це одна плазма. От в штабах військових от такі карти стоять. І, ну, там свої, вони покривають спеціальні кальки, для того, щоб можна було нанести там якусь там вогневу позицію, там, для того, щоб можна було оцінювати ситуацію в цілком. А вона, не розуміючи, ну, вона взагалі, в принципі, не розуміє, що там відбувається в той армії, але вона, от, типу, ну, чи це натяк був з якихось високих кабінетів Сирського? А що вже Сирський не так робить? От мені цікаво, я окей. Не знаю. От що він, при всьому моєму ставленні, ти знаєш, що я великий був противник того, що... Але, окей, а що він не так робить зараз? Ну, типу... Він робить саме те, що треба робити. Він стримує наступ ворога. Ну, да. Він на, ну, от там, хорошо, взяти того самого Содоля. Він його поставив на дуже важкий напрямок, на Донецький. Угу. На Харківський він поставив Драпатовський. Прекрасний офіцер, блискучий офіцер. Да, офіцер, блискучий. Який там, ну, от просто, він командував 58-ю Канатовською бригадою, ну, тобто він цей напрямок знає прекрасно. От, ну, він робить все, що треба робити головкому для того, щоб виконати ту задачу, яка перед ним стоїть, це стримати наступ ворога, який нас зараз по кількості переважає там по зброї і по всьому іншому. Що від нього очікують? Наступу зараз? Ну, так, чим? Чим? Куди? Ну, і саме головне, ну, от хорошо, коли ми кажемо наступ, да? Де цей наступ повинен затверджуватися? Він затверджується на ставки Верховного Головнокомандуючого. Ну, тоді, мабуть, Сирському треба поставити задачу там завтра взяти Мелітополь, наприклад, там. Ким чим, ну, це вже буде питання до Сирського. Ну, виглядає все, як і таке, якась подковірна, дуже некрасива боротьба. Просто я, чесно, я коли побачив цей пост, я своїх очей, своїм очам не повірив. Тобто, ви ж так хотіли прибрати Залужного, нарешті ви його випхали. І вже Сирський плохой. Просто я не розумію, ну, от ті люди, які от випускають цей маленький говномет, мені просто цікаво, вони взагалі розуміють, чим вони заграють? Ну, от, коли були це почалася з Залужним, з там ці всі чутки і так далі, ну, стало зрозуміло, що найбільший кандидат це Сирський. Да, понятно, це діло, було понятно, да, з самого початку, ну, тому що такого масштабу офіцера іншого, ну, на горизонті нема. Якщо зараз знять Сирський, то хто? Я не уявляю, я не знаю. У мене навіть ідеї немає. Тут навіть не прізвище важить. Просто сам факт, от ми ж бачимо, ну, ми ж тобою знаємо, що таке, коли міняється головнокомандуючий, який починається от такий гігантський процес, так бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Він ще не закінчився. От, власне, тільки він зараз до липня, наскільки я розумію, закінчить ті процеси, які були розпочаті в лютому місяці. Да? Ти уявляєш собі зараз його ще поміняти? Ну, це просто катастрофа, це хаос в армії буде сумасшедший. Я просто це питання підняв для того, що, понятне діло, це опять буде осматриватися, як і офіс на президентський. Я просто вже не знаю. Це, знаєш, от коли пам'ятаєш, коли Сирського призначали, коли деякі долбодятли бігали з тим, що він, виявляється, коли-то ходив парадом по Красній площі. Ну да, бо він курсантом був відповідної академії. І згадали про його колишню дружину, яка там в Австралії, з якою він уже там 20 років не спілкується і так далі. Ну, і коли всі адекватні люди, які навіть підтримували Залужного, сказали: «Ребят, окей, ми можемо скільки завгодно сратися про прізвище, але це новий головком. Закрити рот твою мать». Ну, навіть там, от, ну, просто уявіть собі ситуацію, да. Сирський шпіон ГРУ. Та ну, це просто на голову не налазить. Ну, тобто, якщо такого рангу офіцер, ну, хоч якусь інформацію передавав, ну, ми всі знаходились би в Карпатах, 100%. Звісно. Ну, тут без варіантів. У нього допуск самого високого, самого космічного рівня, ну, тобто, вище. Ну, перший, так, да. ДСК першого тому, рівня. Да, тому казати, що він не є лояльним, не проукраїнським, ну, це просто бред. Мені, до речі, дуже цікаво, чи не чув ти, я ж прекрасно пам'ятаю, як там наш господин Верховний Головнокомандувач розказував, що у нас були, виявляється, шпигуни в Генеральному штабі, пам'ятаєш? І через це, значить, у нас не вийшов той контрнаступ, який був у 23-му році.
щось чутно про це? Може, там якісь Штірліцев там мені наловили? Мені самому це дуже, ну, така заява, така, ну, дуже, як би так сказати, контроверсійна, да? Якщо ми знали, що, ну, я з двох сторон підійду. Перше, якщо ми знаємо, що у нас в Генштабі сидить Щур, не Майкл Щур, а Щур, і ми можемо через нього слівати інформацію, тобто кремить Деза і наших ворогів. Ідеально. Чого ми про це заявляємо в відкритому ефірі? Треба його придержувати і треба давати йому, ну, ту саму інформацію, яку він буде передавати там Герасимову. Якщо це не так, то чому ще, ну, нема громкої посадки, де його там вивели там в кайданках і посадили в бобік? Так, і відправили кудись, ну, не будемо казати куди. Ладно, окей, закриваємо цю тему, тому що дійсно, от чесно, я дуже сподіваюся, що в нас колись армія нарешті перестане бути темою політики, а буде темою тільки конкретних речей. От з приводу мобілізації, про яку ми, понятне діло, все одно говоримо, я от цікаво, вже одну приклад був по повісті, мені прямо 17 числа сюди прийшла, ніяких питань. Як от те, що зараз відбувається, вона йде. Звичайно, ми розуміємо, що дуже активно працює російський ПСО, яке і саме знімає там свій Болівуд постійно, але є, звичайно, різні випадки. От як нещодавно в Києві, ти бачив, на Либідській цей випадок був. Ну, там реально просто я от на це дивився, чесно, мені про це не можна слово це казати в ефірі. Бани сором. Тобто, коли, ну, реально зупиняється ТЦК, зупиняють якогось мужика, я так розумію, він там чи на ринку працював, чи де, і жіночки нападають на цих на ЦКшників. В результаті вони там що-то не, і чувак втікає. А потім одна з тих жінок починає там нападати на цього військового, і той спробує головою вдарити. А потім ми читаємо, хто ця людина. Він тільки-тільки з фронту приїхав, це реальний фронтовик з пораненнями, зі всією фігньою. І він таке бачить в Києві. Як все йде з твоєї точки зору? Що ти чуєш, що ти бачиш? Рекрутинки? Працює, не працює, перегини на місцях, бо вони є і дуже багато. Ми бачимо, що відмовилися академічного бронювання. Я вже знаю прайси, скільки коштує там, і я думаю, хто це робить? От хто це? Це ж хтось робить? Я ж бачу, зі схеми вони вже почали працювати. Зараз мені скажуть, пиши заяву в ДБР, не буду поки що. Але от, що ти бачиш, розкажи, будь ласка. Ну, що я тобі можу сказати? Що рекрутинг працює, але працює у деяких окремих військових частинах. Дуже сильно залежить від військової частини. Тобто, якщо гарна розкручена медійна військова частина, яка там про себе розповідає, про свою діяльність, там знімає красиві відео, да, однозначно буде стояти черга рекрутів. Якщо, ну, більш-менш пересічна стандартна військова частина, то все набагато важче, набагато складніше. І очікувати там потоку рекрутів в звичайній військовій частині, ну, я б не став, скажімо так. З точки зору мобілізації, ну, там скільки у нас, 1,5 мільйона вже навели дані. Я думаю, що проблем з цих 1,5 мільйона, навіть з цих 1,5 мільйона... 100 тисяч набрати умовних. 100 тисяч умовних набрати, проблем ніяких не буде. Питання в тому, що, ну, наскільки швидко пройде цей процес, як їх там призовуть цих людей, як їх там будуть навчати, як вони потраплять в свої військові частини, як вони там пройдуть там фахове, там базове, фахове навчання. Ну, важко сказати. Я думаю, що тут проблем буде дуже багато. Я боюсь, от розумієш чого, друже? Ти ж бачиш, ну, реально ТЦК перетворюється в символ якогось, я не знаю, татаро-монгольського іга, ти розумієш? Демонізують їх дуже сильно, так. І я прям дуже боюся. Ну, ти бачив в Житомирі цей випадок? От буквально. Та я і в Сумах був у нас випадок, і, ну, де він тільки не був, так. І от я, ти ж розумієш, так? От, я боюся, щоб це не почало виходити з-під контролю. Ну, я сам, чесно кажучи, мені дуже не подобається ця вся історія з оцими всіми бусовими, як це, бусифікація. Бусифікація, так. Да. Але я так розумію, що у них просто інших варіантів немає, ну, на деякому етапі. Тому що їм потрібні люди. Ну, не їм, понятно, люди потрібні військової частини, є якийсь план, і у них просто немає, ну, на цьому етапі немає інших механізмів для цього, щоб закрити цей план. Але ти розумієш, що одна така бусифікація, яка попадає на... Да. Який вона ефект має на купу людей, які, в принципі, от у мене куча людей, які, до речі, пішли в ТЦК, я оновили дані, вони, окей, вони там не супердобровольці, але вони кажуть, ні, ну, якщо прийде повістка, я піду, жодних питань. Але і вони бачать на це, і вони такі... Ти розумієш? Ефект, да, ефект дуже сильний, демотивуючий у всіх абсолютно. І у мене, да, і у тих людей, які там на фронті знаходяться і так далі. Як це виправить?
Ну, на жаль, дуже сильно затягнує мобілізацію. Дуже сильно. Ну, півроку живати цей закон в парламенті. Більше. Ну, більше, ніж півроку. Не давати цьому ТЦК ніяких механізмів, а потім від них требувати людей. Ну, я не хочу відповідати і відбілювати ТЦК. Вони теж там, у них є перегиби на містах. Але їх поставили в таку позицію, що їм по-іншому просто ніяк. Да. Просто от у мене є кілька різних прикладів. Ну, я сам був в своєму, скажімо, ТЦК, було от кілька. І от мене більше все от шокує, що от абсолютно інші різні історії. Тобто, от кардинально інші. То моя історія – це про бардак, умовно кажучи. Mm-hmm. Да? І, ну, це понятно, окей, ладно, це ще я можу зрозуміти. У мене прекрасні історії, там, де людина прийшла, йому тільки що кави не принесли. Все чемно, чудово, чувак реально вирішив, ладно, піду. Все, пішов в армію там зараз, ну, дай Бог, удачі. А буває просто треш, ну, просто реально, ти слухаєш, думаєш, да ви хто? Ви військові чи ви реально вертухай? Я просто не розумію, тут ж якоїсь системи взагалі неможливо вибудувати, от з твоєї точки зору, враховуючи, з якою великою кількістю військових ти спілкуєшся. Треба дати ТЦК можливості працювати по-людськи. Mm-hmm. Не в такому режимі бусифікації, а в режимі нормальному, людському. Не заставляти їх, не випіхувати їх у ці безконечні походи, скердувати людей на вулицях, роздавати ці повістки там на блокпостах. У них повинні бути всі нормальні, всі людські механізми, щоб не було це такої історії, коли там людей хапають, відправляють і так далі. Я розумію і людей, яким на вулицях, які залякані цими всіми історіями, цими нескінченними відео з бусифікації. І я розумію ТЦК, там, де служать реальні бойові офіцери, бойові там, солдати, які цим ділом займаються. Ну, треба знайти якийсь от нормальний режим мобілізації, щоб це було по-чоловічески, а не так, як зараз. Да, тут, звісно, я не просто твої слова підтримую, я просто от коли от я ходив на ТЦК там на вході, там, ну, охорона типу стоїть їх, і я ж бачу ці очі, я бачу, що це люди, які реально з фронту. Ну, ти розумієш, про що я кажу. І, так, ви, ну, і вони такі спокійні, знаєш, от мужики видно, вони спокійні. Людина просто там, кілька людей спать, курять. Вони такі спокійні. Ну, ти ж розумієш одразу, от хто це стоїть. І я думаю, ну, от як можна з ними поводити себе, як хто з ними себе поводить? Ну, з іншого боку, ну, коротше, складне дуже питання. Я все одно вважаю, що тут винні не ТСК, винна Верховна влада, яка не змогла організувати цей процес. Просто, як ти правильно кажеш, дати їм нормальні повноваження, щоб не треба було займатися цим трешем, який просто подарунком є для російського ІПСО. І, повірте, Росія їм користається на 100%. Саме і, так, да. І це дуже-дуже хрінова історія. Ну, закінчуючи нашу розмову, напевно, ще важко після цієї теми говорити, бо сам згадуєш всі ці моменти. І, спитаю так, як тобі здається, напевно, це найважливіший момент, настрої на фронті серед наших воїнів, тобто, ну, ти пам'ятаєш, що було кілька місяців тому, там, умиральна яма прямо, ну, не умиральна яма, ну, просто дика втома. Що зараз, от з твоєї точки? Втома нікуди не ділася, дуже багато втомлених людей, дуже багато, але оцей помиральної ями, ну, тобто, коли всі відчували цей холодок, знаєш, коли ти розумієш, що зброї немає, що артилерія позаді тебе стріляти не буде, що в тебе не буде там нової техніки і так далі, ну, її вже немає. Ну, тобто, але оця гіпервтома цих людей, які там по 2 роки на фронті, вона залишилася. Звісно, ну, мені просто, мабуть, якось везе, що я працюю в більшості змотивований з розумними людьми. Вони рвуться, вони хочуть працювати. Так. Але таких людей, ну, по моїм оцінкам, ну, може, відсотків до 20. Більшість людей, вони просто виконують, роблять те, що роблять, але не можна сказати, що вони дуже мотивовані і що вони не хочуть перепочити, що вони не хочуть на ротацію. Зараз ротація, ну, в кращому випадку, там, 3 місяці на фронті, в самому кращому випадку місяць можна побути в тилу. Ну, безумовно. Просто мені тут головне питання, яке мене, напевно, більш за все цікавить у всій цій історії, це історія про те, наскільки, власне, ну, от знову ж таки, як ці люди ставляться до цієї мобілізації, яка зараз відбувається? Понятне діло, що багато хто радіє. Це супер, це класно, це окей. Я, чесно скажу, є купа людей, які кажуть, правильно, треба їх, власне. От,
Ну, от як вони ставляться? Вони чекають нових людей. Що вони хочуть? От, на що вони сподіваються по твоєму спілкуванню? Ну, то що, ну, ти розумієш, в мене є там пару офіцерів, які там кидали мені це відео і казали, якби я був на місці цього ТЦКшника, я б не втримався. Да, я б там стріляв, я б там бив там морди і так далі. Ну, коли там же ж починаються ці фрази закидувати, там, ви там приватна компанія, ви там, там, ну, і так далі. Перед ним стоїть там солдат, який там на фронті рік чи більше року провів, там, який там отримав поранення і так далі. Вони сподіваються отримати потік людей. Ага. Для того, щоб вони, їхні солдати, їхні сержанти не працювали за трьох, за чотирьох. Щоб вони не працювали цілодобово, щоб вони не були такими виснаженими. Бо виснаження, ну, це потенційно, це травми смерті людей так. На фронті. Дякую тобі дуже за розмову. Дякую, що знайшов час, сили і дякую, що продовжуєш займатися своєю роботою. Нагадую, друзі, благодійний фонд «Реактивна пошта» – це дуже ефективний механізм. Я не втомлююсь вам говорити, що є якісь от речі, от коли ви можете точно бути впевненими, що кожна копійка направлена цим людям, це от коли кажуть смерть ворогам, це вона. І повірте мені, іноді прям в очень масовій кількості. Якщо от прям хорошо прилітають, то це прям от реально в масовій кількості. Тому, друзі, донатьте обов'язково на реактивну пошту. Повірте, це люди, які от, це, знаєте, от фонд, який точно можна назвати словом «коліщатки війни». Оце вони, друзі, якраз воно і є. Павло Нарожний, дякую дуже, що слухали. Побачимось, почуємось.